Біля Лісогринівецької сільської ради збираються на сесію депутати та жителі сіл Ходаківці й Печеськи. Вони хочуть, аби з підприємцем Віктором Павліком, який обробляє землі в їхніх селах 17-го року, не розривали договір суборенди. Тетяна Поліщук каже, договір у Віктору клав до травня 2024 року з орендарем Василем Пьодім. У 21-му році цей чоловік помер. Землю в Павліка забрали та вже віддали в оренду іншому підприємцю – депутату сільської ради Юрію Шлапаку. Правди хочуть люди. По-перше, що ця земля ще є в оренді. Оренда не закінчилася. Тут, виявляється, вже віддали. Та ще й на 30 років. Люди добрі. Та разом з іншими вимагає скасувати це рішення. Відмінити рішення те, що прийнялася їхня громада, Шарашкіна контора, і хай буде по-новому. Я нічого проти людини не маю, але так обманним шляхом це неправильно. Ми його навіть не бачили і не знаємо, хто він і що він за один. Попередній приїжджав, спрашував розрішення в нас всього, щоб можна чи строїти цей свинарник там в нас і все остальне, це все він рішав з селом. Люди показують колективне звернення за підписами понад 100 людей. Підписалися з кожної хати по чоловіку. За їхніми словами, підтримують Віктора Павліка, бо той допомагав за кожним проханням. Ми коли не звернемось, він завжди допомагає. Дорога там, де ями, Євгенію, треба дорогу. Все, хорошо, дівчата, зроблю. Ну, просто добра людина і все. Помічник народного депутата Олександр Сніховський, до якого звернулася громада, каже, Віктор Павлік був першою особою, хто мав би укласти договір після смерті орендаря. Вони мали повідомити офіційно, письмово про те, що планується припинення оренди, бо помер орендар, має першочергове право на заключення договору оренди на цю земельну ділянку. Тобто не було цього зроблено. Сесію в червні швидко розірвали і вже акурат через місяць, дали 88 гектарів в оренду на 30 років Шлапаку. Голова сільської ради Віталій Грилюк каже, підприємець мав би сам звернутися з заявою про оренду землі. Був останній договір розірваний. В зв'язку зі смертю орендаря і автоматично розривається договір суборенди. Він не звертався до сільської ради стосовно надання йому цієї ділянки в оренду. Для сільської ради не є принциповим, хто буде платити податки. Та, каже, скасовувати рішення віддати землю в оренду Юрію Шлапаку не будуть, хіба що матимуть на те причини. Причиною розірвання може бути тільки те, що він не буде сплачувати або не за цільовим використовувати ділянку. Інших причин для того, щоб скасувати це рішення, немає. Спеціалістка з юридичних питань сільської ради Ольга Лізун каже, договір хотіли розірвати ще з орендарем Василем Пьодьом, який частину земель використовував не за призначенням, та озвучує цільове призначення земельної ділянки. Для сінокосіння і випасання худоби. І це передбачає те, що ці земельні ділянки не мають права розорюватися. Чи знав про це Віктор Павлік, який всі ці роки вирощував на землі зернові, і чому не звернувся в сільську раду для зміни цільового призначення землі та укладення договору на оренду після смерті орендаря, питаємо в нього телефоном. Добрий день, Віктор Євгенович. Добрий день. Записувати розмову підприємець не дозволяє, та стає зрозуміло, до сільської ради він звертався і не один раз. Чому його звернення залишилися без відповіді, каже, з'ясовуватиме вже його адвокат. Із депутатом Лісогринівецької сільської ради Юрієм Шлапаком поспілкуватися на камеру нам не вдалося. Він порадив нам звертатися з усіх питань до юриста. Селяни, які прийшли підтримати Віктора Павліка, кажуть, від свого не відступляться. Нас обманули. Будемо протестувати далі? А що? А що робити? За словами Віктора Павліка, він позиватиметься на сільську раду та відстоюватиме право орендувати землю. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельниччина.